Алла Сафронова, громадська активістка із Сполучених Штатів, виходить з нами на зв'язок. Пані Алло, вітаю вас. Доброго дня. Вас ніч. Доброї ночі. У нас ніч, і зараз, навіть сидячи в студії, я чую, як десь там з боку оболоні лунають вибухи. Там іде, очевидно, бій, але для нас це вже звична музика, як то кажуть. Пані Алло, сьогодні президент Сполучених Штатів Джо Байден підписав закон, яким фактично, ну не фактично, яким вже виділяє Україні 13,6 мільярдів доларів допомоги. Сьогодні президент Сполучених Штатів сказав, що чекає в Україні, чекає біженців з України в Сполучених Штатах і будуть Сполучені Штати допомагати. Ваша країна сьогодні, не сьогодні, а власне протягом всієї цієї військової кампанії зробила дуже багато. Запровадила чи не найжорсткіші взагалі в історії санкції щодо Росії. І фактично сьогодні американці будуть за це все платити. Чи готовий сьогодні звичайний пересічний американський громадянин поділитися своїми статками, своїм, скажімо так, доходами для того, щоб українцям було легше? І що мотивує його це робити, якщо це так? Розумієте, я тут живу не так багато років, всього-навсього три, але я вам хочу сказати, що це настільки цікаві люди, в якому плані. Вони розуміють, вони, в принципі, це країна емігрантів, і вони настільки підтримують один одного, що сьогодні, коли я побачила, що в такій досить успішній країні вони згідні терпіти, цього вони ніколи не хотіли і ніколи не бачили, що в них піднімається так ціна на пальне, звичайно, піднімаються також ціни на продукти, але вони згідні потерпіти. В нашій церкві українській, я особисто чергувала і чекала, коли люди приходили, то я вам скажу, що дуже багато американців, які приходять, підтримують, дають гроші, приносять медицину. Вони всі з нами, і вони згідні потерпіти, допомогти. Тут дуже великі програми американські на підтримку людей, не тільки з України, а взагалі на підтримку своїх громадян. Ну, а зараз Україна – це тренд, Україна – це самі люди, просто гордість розпирає за вас, дуже хвилюємося, дуже багато молимося. І повірте, що якщо американці говорять, що вони допоможуть, вони допоможуть. Ну, вони ж це роблять не просто так із доброго дива. Я думаю, що інформаційний простір Сполучених Штатів, я припускаю, тому що ми не маємо можливості там багато відстежувати, що інформаційний простір Сполучених Штатів досить насичений українським питанням. Багато експертів, очевидно, аналітиків, які пояснюють громадянам країни, що відбувається. Мені здається, що тут грає просто звичайний людський фактор. Вони ніколи не відчували тут війни, не було на їх території. Для них це таке страшне страхіття, коли хтось помирає. Звичайно, американські солдати приймали участь у різних операціях. І була в них своя війна, скажімо так, не на території Америки. Але вони нічого не хочуть взамін, крім миру, і крім того, щоб ми були живі. І це правда. І вони будуть допомагати, віддавати останнє, і це буде дійсно. Я не знаю, звичайно, політики мають якісь свої питання, звичайно, політики мають якісь свої погляди. Тому так довго це все робилося. Ми не могли зрозуміти, чому так довго така реакція дуже... Але те, що українці дійсно об'єднали весь світ, і те, що приходять з нами на мітинги люди різних національностей, дуже багато американців, то це підтвердження того, що вони щирі з нами, вони хочуть нам допомогти і хочуть, можливо, в майбутньому щось будуть від нас просити. Ну, я не думаю, але ж це щиро, щиро, щиро. Вони збирають тут гроші на все. Скажіть, будь ласка, тобто ви хочете сказати, що фактично українське питання, українська війна помирила демократів і республіканців після такого скандальних виборів президента, які були виборці Дональда Трампа, які були фактично часто обожнювали Путіна, казали, який він крутий чоловік, якого б хотіли бачити навіть президентом Сполучених Штатів, були непоодинокі заяви американців.
І сьогодні от американське суспільство примирилося на тлі цієї війни? Я не знаю, наскільки глибоко в них прийшло примирення. Але сьогодні вони практично ніхто, жодний політик не сказав, що ми не будемо допомагати Україні. Можливо, воно, розумієте, зараз проходить така цікава ситуація в всьому світі. Оце говорить, хто є хто. Звичайно, українці здивували всіх. Українці не тільки здивували всіх, вони здивували самі себе. Я просто тут, були в мене такі глибокі, скажімо, депресивні питання, тому що, щоб ви зрозуміли, саме страшніше – це дочекатися вашого ранку українського. Бо в мене там є і брат, і в мене є племінники, в мене сім'я, в мене друзі. Дочекатися ранку, почути від вас, що, слава Богу, всі живі – це дуже, дуже важко. І я мала час, чекаючи ваш ранок, собі так думати з історичної точки зору, що сталося. І от я прийшла до такого, можливо, я не маю права це говорити, але ж мені хочеться висказати свою думку, тому що багато людей в Україні мене пам'ятають. Ми на якомусь генетичному рівні, українці, прийшов оцей величезний вибух українізації. Всі українці стали, ну, не маючи на увазі тільки нас, національність українська, а ми стали дійсно нацією українською. І коли, оскільки закон фізики є, що якщо десь прибуло, то десь має щось відлитися, так скажемо так, то оскільки у нас стільки вилилося енергії позитивної, скажімо так, на наші національності, то в когось появилося стільки ж саме страху. Стільки саме страху за нас. Тому що коли ми підемо не дуже далеко, в Київську Русь, коли Ярослав Мудрів видавав заміж своїх дівчат, то, вибачте мені, всі королі Європи просили дівчат заміж. Тому що вони знали. Ну і тестом його називали тест Європи. Так, бо вони знали, що коли буде дочка жінкою короля, королевою якогось, чи Франції ми знаємо, чи Данії, то Ярослав Мудрий буде захищати. Ніколи не ставилося питання, що Ярослав Мудрий буде нападати. Сталося питання, що буде захищати. А якщо вони, ті народи, боялися когось, то я розумію, що зараз на генетичному рівні у когось появився страх. Але я всім говорю і всіх завжди говорила, ви не бійтесь нас. Ми вас всіх любимо. Ми вас всіх обнімемо, ми вас всіх приголубимо. Всіх нагодуємо. Тільки дайте нам спокійно жити. І американці це розуміють. Вони нас дуже поважають. Дуже поважають. Ну, я цьому дуже рада. Ми молимося, ми сподіваємося, що це все закінчиться. Ми слухаємо президента щодня, ми дивимося його репортажі, ми слухаємо Арістовича, ми любимо Кіма, ми любимо всю Україну, хвилюємося за всіх, сміємось за циганів. Наш гумор – це просто якась бомба, я не знаю, що це може бути. Ну, а ці всі речі американці теж розуміють, там якось перекладають наш цей гумор, він з'являється там в пабліках якихось. Да. Вони ментально дуже від нас відрізняються. Дійсно, вони ментально від нас дуже відрізняються. Тому що люди жили завжди, скажімо так, в спокої, скажімо так. Да? У них невідомо ці бурління в крові. От. Вони відносились дуже своєобразно до Путіна. Дехто не розуміли цього всього. Але зараз, на сьогодні, вони дійсно починають розуміти наш такий дуже тонкий, дуже такий український гумор. І вони просто сказали, як можна в такій ситуації не депресувати, як можна в такій ситуації бути такими сильними, такими, ну просто вони в захваті. Я вам щиро кажу, що ми зробили якийсь переворот в світі. Великий, політичний. Буде економічний, буде політичний. І якщо на то розібратися, знов-таки, я вибачаю, що я, може, лізу не в свою справу, але після війни Росія розпадеться, це звичайно. А хто залишиться, які граки? Залишиться Україна і Китай на цій території. Я не хочу сказати, що якісь країни будуть маленькі, але Україна дуже сильна, і вона буде, оскільки ми не войовничі, ми не любимо лізти на чужий город, то ми будемо десь, мабуть, миротворцями.
дуже хочеться, щоб ми залишилися отим Ярославом Мудрим, який охороняв всю Європу від нападів. От так мені хочеться і дуже я в це вірю, що ми зможемо відродитися, як той Фенікс. І мені дуже приємно, що українська пісня, українська мова, українська вишиванка, наш колір, він став не просто трендом в світі, а він став, ви знаєте, як ото Боже світло і світло великого Всесвіту. То ми дійсно такі, у нас ця енергія Господня і Всесвіту. І коли вони чують наші матюки, вибачте, за таке, то я їм пояснюю, що ми не можемо дуже довго говорити хлопцям з Росії, підіть через там ліс, через поле до своєї Росії. У нас немає на те часу, бо вони на нас бомблять. Але Україна культурна дуже нація, ми цього не любимо. Нам краще сказати «Господи, поможи». Просто це пройде. Якщо є люди, які скептики, які говорять, що ми там невірно говоримо, не культурні, там росіяни про це говорять багато, бо в мене тут є знайомі, я не хочу сказати друзі, бо вони не друзі, то я їм пояснюю, що зараз війна. Дипломати говорять на дипломатичній мові, а солдати говорять на мові війни. Але все, я вірю, що все буде дуже добре. А мова війни будь-якої війни, незалежно від національностей, незалежно від країни, вона потворна, вона страшна, вона болюча, вона в крові. Але головне – залишатися людьми навіть під час війни. Мені здається, що все ж таки людського у нас куди більше, ніж у нашого ворога. І ми це бачимо навіть по тому, як наші солдати поводяться із полоненими. Вони нагодовані, принаймні, вони після операції лежать у ліжках з простирадлами, за ними доглядають, дбають. Тому Україна і в цій ситуації показує свою цивілізованість. І дай Боже, щоб цю цивілізованість бачив весь світ. І сподіваюся, що його бачите, і бачите ви. Бачить. Пані Алло, дякую вам за вашу розповідь, за ваші роздуми. Спасибі вам. Гарного вам, не знаю, дня в Сполучених Штатах. От і дякую, що несете прапор України в Сполучених Штатах. Так, так. До побачення. Я хочу всім побажати, сказати вам всі, хлопці, дівчата, ми надзвичайно за вас тут молимось, ми любимо. Ми віримо, мені одного дня не було такого, що ми вам не вірили. Ми вам віримо, ми вас підтримуємо. І, звичайно, все, що тільки можна, будемо робити зі свого. У нас от завтра ми йдемо пакувати медицину на відправку до нашу церкву, на відправку до України. І я вважаю, що все, що ми зможемо, ми будемо робити. Тільки ради Бога, залишайтесь живі, бережіть себе, діти. Я дуже вас прошу, всю Україну прошу, бережіть. Ми вистоїмо. Ми будемо дякую, самі кращі. Дякую. Слава Україні. Все буде Україна. До побачення. Дякую. Алла Сафронова, громадська активістка із Сполучених Штатів, ділилася своїми роздумами, ділилася поглядами, як прості американці ставляться до України, який прорив для світу, для Америки зробила Україна, що Україна, в принципі, це тренд, це модно, але нам головне в цій ситуації залишитися людьми, і нам головне вистояти. А найважливіше – це перемогти, що буде, власне, обов'язково. Перемогти у цій війні.